7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. До 3 осіб збільшилася кількість жертв вибуху у будинку на Миколаївщині. Напередодні там дістали тіло чоловіка. Я нагадаю, вибух газу у житловому будинку стався в суботу. Вранці ударна хвиля повністю знищила 4 квартири і пошкодила решту будівлі. Про рятувальну операцію і про те, де нині живуть евакуйовані мешканці, розкаже Марина Михайловська. Майже 2 доби пошукової операції. Від ранку суботи на місці трагедії працювали понад 200 людей. Надзвичайники, правоохоронці, медики, комунальники. 3 мешканців будинку врятували одразу. Одного чоловіка з кількома переламами руки вже прооперували. Ще 3 сподівалися знайти. Зокрема, і подружжя з 5-го поверху, де найімовірніше стався вибух. Дідусь слабо ходив, бабуся теж. Ну, люди дуже пожили за... Під 80 чи 80 з чим-то. От 5-й етаж, вони не спускались, рідко спускались. Може, десь щось включили. Тим більше, ночі вітер був, дощ. Може, котел затух і газ зібрався. Потрапити до того, що залишилося від квартир, можна було тільки з даху. Спеціальними кранами знімали плити перекриття. Далі вручну розбирали цеглу, щоб рятувальники безпечно дісталися до завалів. Завершено пошуково-рятувальні роботи. Унаслідок надзвичайної ситуації врятовано 3 особи, евакуйовано терміново 65 осіб, загибло 3 особи. 100% на даної надзвичайної ситуації людей не буде. Це уточнено. Тіло 84-річної власниці оселі, де рвонуло, та її сусідку знизу знайшли у суботу. А в неділю надвечір бійці ДСНС витягли з руїн тіло ще одного загиблого. Йому було 87. Мешканці будинку досі з жахом згадують той ранок. Вибух був такої сили, що повністю зніс 2 горішніх поверхи і знищив 4 квартири. Пригнула від взриву, то вискочили всі, звісно. Я думала, це наш дом взорвався на першому етажі. Вибігаю, а мені сусід говорить, ні, ти посмотри туди. Евакуйовані з будинку люди поки що живуть у родичів. Від запропонованого гуртожитку відмовилися. Напередодні комісія оглянула стан всіх пошкоджених квартир, щоб визначити розмір збитків. При Новоодеській міськраді зібрався штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Проситимуть державної допомоги на грошові компенсації. Суми ще не озвучували. А поліція за фактом вибуху відкрила кримінальне провадження. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер». Миколаївська область. Майже 7,5 тисяч інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 400 людей померли від ускладнень. Одужало понад 10 тисяч. Ушпиталили майже 3,5 тисячі. Найбільше заражень на Дніпропетровщині, у Києві і на Вінниччині. Натомість Харківщина пожовтіла. Відтак наразі у жовтій зоні перебувають вже 5 областей. У помаранчевій лише 1 полтавська. Решта 19 у червоній. У столиці проводять антиковідні рейди. Поліцейські пішли у громадський транспорт і торговельні центри. Перевіряли у пасажирів і відвідувачів ковід-сертифікати та ПЛР-тести. Бо Київ уже майже місяць у червоній зоні, а правил карантину дотримуються не всі. Результати полювання на порушників бачив Василь Богайчик. Столичний автовокзал. Звідси вирушають автобуси в усі регіони країни. Завдання поліцейських сьогодні – вибірково перевіряти водіїв і пасажирів на дотримання карантинних правил перевезень. Усі повинні мати сертифікат про щеплення. Відмазка «А я не знав, що потрібен сертифікат» уже не працює. Перевізник перед поїздкою повинен назвати пасажирам усі документи, які ті мають взяти з собою в дорогу. QR-код на документах зчитуватимуть за допомогою ось цього планшету. От іде сканування, зеленому дійсний, прізвище, ім'я по батькові, 2 вакцинації. Першим зупиняють рейс на Херсон. Водій ще не встиг виїхати за шлагбаум, як мусить відчинити двері поліцейським. Автобус ледь заповнений наполовину, тож поліцейські просканували усіх. Пасажири не сперечалися. Повинні люди захищатися ж один одного, щоб не було ніяких хвороб далі. Щоправда, не всі люди на поліцейський рейд відреагували з розумінням. На посадці нам кажуть, що поліція наш автобус не випускає. Ну, покажіть ту людину, що ви тут стоїте. Якщо ж сертифікату про вакцинацію або свіжого негативного ПЛР-тесту немає, доведеться заплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Порушень не було виявлено, у всіх пасажирів були сертифікати або негативні ПЛР-тести. Далі поліцейські вирушають в один із торгових центрів столиці. На вході нам одразу міряють температуру. Нормально? Так, нормально.
Правоохоронці разом з муніципальною вартою та Держпродспоживслужбою прямують до першого на шляху магазину. Заходять в ювелірку. Закладів на дотримання вимог карантину. Ми бачимо, що є антисептик. У вас такий режим є? Московський режим, запас масок є. Порушень тут немає. Продавці промаркували соціальну дистанцію, мають достатній запас медичних масок та антисептиків. До ваших сертифікатів про вакцинацію. Чи у вас всі мають їх? Можете нам їх показати. Так, у вас все добре. І так у кожному перевіреному закладі. Підприємці усі як один дисципліновані. Кажуть, вже мають досвід попередніх локдаунів, коли доводилося сидіти вдома без копійки. Тому вакцинувалися і радять іншим. От якщо порушників серед підприємців поліцейські знайдуть, тим доведеться викласти з бюджету від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Василь Богайчик, Василь Міновщиков, телеканал «Інтер». В австралійському місті Кернс 31-річна жінка підпалила карантинний готель. Австралійка разом з двома дітьми відбувала двотижневу ізоляцію після повернення на батьківщину. І в якийсь момент підпалила ліжко в своєму номері. Згоріла частина будівлі. Довелося евакуювати 160 осіб. Ніхто не постраждав. Мотиви жінки зараз з'ясовують. Вона нині під вартою. У Тбілісі страйкували проти ковідних сертифікатів. На акцію вийшли кількасот людей. В руках тримали плакати «Ні зеленим перепусткам» та «Ні вакцинації». Менш чисельні акції пройшли в інших містах. Із 1 грудня в країні лише власники ковід-сертифікатів зможуть відвідувати крамниці, заклади харчування та інші громадські місця. Зелена перепустка надається повністю вакцинованим, тим, хто перехворів чи має негативний тест. Щедрий забіг днями пройшов у Києві. Організаторам благодійного заходу вдалося зібрати понад 7 мільйонів гривень. Кошти розподілять серед 87 фондів України, що допомагають пенсіонерам, дітям і дорослим з інвалідністю, проблемами серця, онкологією. Забіг провели до так званого «Щедрого вівторка», який завтра відзначатиме світ. Більше знає Марина Глущенко. Вони біжать, щоб підтримати тих, кому це вкрай необхідно. Майже 2,5 тисячі учасників з усього світу зробили понад 11 тисяч пожертв у десятки доброчинних фондів України. Аби долучитися до заходу, необхідно було вибрати фонд зі списку і дистанцію. Кияни стартували від Лялькового театру, Олександрівської церкви, Аскольдової могили, Пейзажної алеї та Ботанічного саду. Але не мовчки. Що це значить? Ви отримуєте разом з своїм стартовим пакетом аудіогід, який начитали відомі українці. Піано Бой, Онука, Крихіт Кацахес, Ярослав Лодихін, Соломія Вітвицька. І коли ви біжите свою дистанцію, ви слухаєте аудіогід про ті соціальні проблеми, про той фонд, який вибрали ви, і дізнаєтесь нові факти про якісь такі проблеми в Україні і світі і проживаєте свій власний досвід. Дорослі й діти, поодинці та групами бігуни подолали відстань на 2, 5 і 10 кілометрів. Акторка театру на Подолі Дар'я обрала 5-кілометровий маршрут. Каже, сил не забракне ще й на вечірню виставу. Її можна подолати навіть не бігаючи, а просто прогулюючись Києвом, тому що в нас сьогодні ввечері вистава ще в театрі на Подолі. Тому хтось буде з хлопців біжати, а я буду сьогодні гулятися. Через карантинні обмеження загального старту не було. Бігуни отримували свої пакети в обумовленому місці або поштою. А разом з ними і відзнаку – печиво медаль. Та учасники кажуть, перемога для них – не лише здолати дистанцію. Ми з хлопцями займаємося благотворительністю не перший рік, і для нас це важливо, це наша життя. Регулярно і це потрібно просвіщати, тому що, ну, в принципі, коли ти робиш комусь добре, ти на самом деле робиш добре собі. Це і духовне розвиття, і в цілому це добре, це добро. Зібрані гроші спрямують на лікування та реабілітацію людей із різними захворюваннями. Організатори вже планують провести такі забіги і наступного року. Марина Глущенко, Василь Дендін. Новини, телеканал «Інтер». Наразі все. До зустрічі о 8:00.